Зруйновані, обгорілі будинки, інфраструктура, повалені адмінустанови, голодні, одинокі тварини на вулицях – ці всі жахи війни Аркадій побачив на Херсонщині. Чоловік під час своїх волонтерських місій фільмував все, що бачив. Відзнятий матеріал сформував у фільму. Там є люди, котрі були волонтерами з 14-го року, тобто з початку війни. Були люди, котрих просто 24-го помінялося життя, і вони вже не знали, куди діватися. Просто розуміли, що інак не можуть. І про них ми це зняли. Документальний фільм багатосерійний. Розказує про доставку автомобілів для ЗСУ, зокрема про волонтерів, які цим займаються. Константин Черкай – один із тих, з ким їздив Аркадій. Чоловік-журналіста з початку війни возить пекельні тачки. Скільки поїздок здійснив, вже й не пам'ятає. І ти в'їжджаєш туди, де бачиш, що дійсно були бої, де, ну, скажімо, це горіли естакади розбиті. Це було жахливо, це найбільше. І фотографії в мене з тих. Я просто їхав, да, правила порушував, але знімав. У цьому для пам'яті воно є. Це найбільше вражало, тому що ті місця, по котрим ти їхав ще півроку назад і знав кожну заправку, тут все розбито. Заправки розбиті, торгові місця розбиті, торгові центри розбиті. Дуже гнітюче враження. Чоловіки вже добре знаються з харків'янами, тому зазвичай з пустими руками не приїжджають. Днями Анатолій знову поїде на Херсонщину. Цього разу з собою привезе книги. Це переважно дитяча література, нова українською мовою. Цього разу до збору долучився також проект «Татохап», який діє на базі нашої бібліотеки. І окрім книжок, ми також зібрали дві коробки із дитячими іграшками, які поїдуть на деокуповані території для діток Харківщини. Вже відзнято більше 10 годин матеріалу. Перші серії фільму можна побачити вже через 2 тижні на Ютубі. Скільки саме серій фільму вдасться зробити, автори поки не знають, бо свої поїздки для воїнів ЗСУ продовжують і надалі.